Давайте гучніше. Кілька миттєвостей віддаляє нас від виступу гурту «Танок» на Майдані Конго. Ну і давайте чесно скажемо. У нас з вами, які пісні ми з вами співаємо на футболі? Гімн України, по-перше. Гімн футбольного клубу «Металіст», по-друге. І «Червону руту». Наразі я пропоную всім нам заспівати тут «Червону руту». Підніміть руки до гори, хто знає текст пісні. Тепер для тих, хто не знає текст цієї пісні, ми сьогодні зробили футбольне караоке. На екрані буде йти текст цієї пісні, і ми разом з вами, тоді спортивний хор, будемо співати цю пісню. Зараз я дивлюсь і на наших звукорежисерів. Це можливо, шановні друзі, це зробити? Тож, можливо, так? Тож, шановні друзі, давайте собі поплескаємо. Червона рута сьогодні тут, біля стадіону «Металіст».